Штрафний для команди «Квартал» буде удар з дальньої відстані. Зрозуміло, проходить і забиває. Чудовий гол зараз у нас. Штрафний для команди «Квартал» буде удар. Коломієць біля м'яча буде виконувати штрафний удар. Пробиває і забиває в нас Коломієць. І рахунок у матчі стає 7-3 на користь команди Дніпро. Коломієць біля м'яча буде виконувати штрафний удар.